Президент Володимир Зеленський 22 жовтня провів засідання Ради національної безпеки і оборони. Темою були розслідування стосовно несправжніх інвалідностей у прокурорів. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована. Він додав, що для системних змін потрібно провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато. Рішення РНБО зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності. На засіданні РНБО доповідали і голова СБУ Василь Малюк, і міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Вони зазначили, що виявлено численні порушення та фальшиві інвалідності серед посадових осіб. Зокрема, вже 64 посадовці МСЕК отримали підозри. Також скасовано 4106 висновків про інвалідність. 9 осіб уже засуджено. Так, викрито діяльність 8 угрупувань, до яких входили представники МСЕК. За підсумками засідання Ради національної безпеки і оборони визначила перелік рішень, які повернуть справедливість у роботу медично-соціальних експертних комісій. Президент України ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони. Зокрема, воно передбачає ліквідацію медико-соціальних експертних комісій із 31 грудня 2024 року. Зеленський підсумував також, що за теперішню ситуацію має бути персональна та політична відповідальність і потрібні відповідні кадрові рішення. Рішення, яке було прийнято під час РНБО, яке вже втілено міністром охорони здоров'я, це ряд кадрових наказів про звільнення. Зокрема, звільнено керівництво Центральної медико-соціальної експертної комісії, звільнені також керівники профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я, який відповідає за координацію діяльності МСЕК. Ці рішення міністром зреалізовані вже сьогодні. Третє – це перевірка і перегляд необґрунтованих рішень щодо інвалідності, які були видані МСЕКами, особливо це стосується високопосадовців. Всі перевірки будуть здійснені в термін не пізніше 3 місяців, тобто доволі оперативно мають бути реалізовані всі ці заходи для того, щоб усунути цю ганьбу, яку ми бачили, яка відбувається в МСЕКах. Вже сьогодні міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, що центральну МСЕК планують ліквідувати вже до кінця тижня. Її керівництво, а також керівників профільного департаменту МОЗ звільнено вже, як наслідок нечуваного скандалу із фальшивими довідками про інвалідність та інші недуги. Напередодні про намір піти із посади заявив генпрокурор Андрій Костін, адже виявилося, що саме його підлеглі підозріло хворобливі. А от Віктор Ляшко на питання, чи піде з посади міністра охорони здоров'я, відповів, що написати заяву простіше, ніж реформувати МСЕК. Цікаво, чи підуть за прикладом генерального прокурора і інші посадовці, які під час війни отримали інвалідність, ймовірно, що в незаконний спосіб. До слова, чиновникам, чия інвалідність виявиться фейковою, загрожує відповідальність. Проти порушників ДБР відкриватиме кримінальні справи. Про це повідомила речниця Державного бюро розслідувань Тетяна Саб'ян в ефірі телемарафону у вівторок 22 жовтня. Це можуть бути різні статті Кримінального кодексу України, такі як і підробка документів, і шахрайство, і незаконне збагачення, і участь в організованій злочинній групі. І наша головна задача буде довести цю справу до суду. І ви знаєте, ви абсолютно праві, що ми разом з іншими правоохоронними органами будемо робити усе, аби очистити систему від правопорушників і тих, хто паразитує на державі, що воює. І відповідно, головна задача правоохоронного органу, як органу досудового розслідування, це зібрати факти і довести їх до суду. А суд на підставі цих фактів має ухвалити законне рішення. А тим часом громадськість чекає на результати аудиту пенсій та інших нарахувань серед посадовців, які організували собі інвалідності, і очікує на справедливе покарання.